Куди сюди, тепер? Куди сюди? А витягти ще набирали? Дивись, тримай зі мною. Два, раз, два, три. Ура! Чекай, ще не все. Бачиш, трошки вибилось. Треба ще вдарити. Яма дуже помалу. Давай ще раз. Давай, дивися, сюди треба попасти. Два, раз, два. Оп! Давай, я доб'ю її сам. Чекай, можеш там стати. Напротив кувалди. Так, твоя. Ти зі мною будеш бити? Так. Та що такого? Куди тобі твоє стараєш? Тримай. Тільки ближче стань, бо треба вдарити по центру. Раз, два, три. Алло. Доброго дня. Так, так, а то я вас майже не чув цього разу. Два. Давай ще третій раз доб'ємо. Це їх буде. Так. Давай.